Перед самим початком сезону «Локомотив» значно підсилюється, підписує основного голкіпера збірної Швеції Стефана Ліва. Купує у магнітогорського «Металурга» одного з найкращих снайперів континентальної ліги – чеха Яна Марека. Приривається голом, який забиває Ян Марек! На посаду головного тренера запрошують канадського спеціаліста з Detroit Red Wings Бреда Маккрімора. Перед новим заокеанським машиністом ставлять тільки одне завдання – золоті медалі цього сезону. 3 вересня у останній товариській зустрічі «Локомотив» просто переїжджає нижньоновгородський «Торпедо» з рахунком 5-2. Здавалось, могутній зірковий ярославський бронепоїзд у цьому сезоні не зупинить ніхто. Ніхто, крім російської авіації, яка пустила під відкіс усі сподівання, мрії і плани залізничників. 7 вересня, 12:00 за місцевим часом. Точно за графіком командир екіпажу Як-42 з хокейною командою «Локомотив» на борту, у якої завтра дебютна гра сезону з мінським «Динамо», запрошує дозвіл на запуск двигунів. Погода ідеальна, диспетчер аеродрому Тунишна дозволяє розпочати злет. Запросив запуск, вирулив на предварительний старт, сказав, взлет готов. Літак набирає швидкість, але чомусь не може відірватися від землі. 42-й повинен був злітати ще з половини смуги. Але навіть усієї дистанції, розрахованої на куди більші лайнери, не вистачає. А далі він вискочив уже за полосу по ґрунту, почав катитися, ми облако пилі побачили. Ну, полоса закінчилась, і все-таки він оторвався. Ледь відірвавшись, літак чіпляє мачту маяка, завалюється на лівий бік і падає у Волгу. Першими на місці катастрофи опинились місцеві мешканці і рибалки. Коли з води почали витягувати тіла в однакових білих майках, очевидці усвідомили, що в руках у них гравці улюбленої команди. Ребят витаскували буграми, чи як вони називаються, бугри, да, не знаю. Да. І там вони були в цих креслах з престижними ремнями навіть. Авіакатастрофа розбила серце всього Ярославля. Водночас не стало їх кумирів, друзів і родичів. З 45 чоловік, які піднялися на чорний борт, вижили лише двоє. Бортмеханік Олександр Сізов і хокеїст Олександр Галімов. Состояние у Галімова, воно крайне тяжеле. Ну, стабільний в настоящий момент. Найвідвідуваніша хокейна арена Росії. Навіть після смерті команди зібрала аншлаг. В той же вечір гіркими сльозами розпачу заплакала вся Європа. Тисячі і тисячі вболівальників у Мінську, Стокгольмі, Празі запалили свічки під фотографіями своїх кумирів. Воротар збірної Швеції Стефан Лів, білоруський капітан Руслан Салій, ікона латвійського хокею Карліс Крастінш, словацька легенда Павел Дімітра. 7 вересня на борту літака була воістину еліта континентального хокею. Це вже друга трагедія в історії нашого хокею. У 48-му році 6 чехословацьких гравців, 5 чехів і 1 словак загинули в авіакатастрофі над Ла-Маншем. Вчора плач Ярославля було чути на весь світ. 100 тисяч городян, незважаючи на сильний дощ, прийшли попрощатись з «Локомотивом». Це їх остання поява на льоду домашньої арени. На табло замість рахунку – вічний вогонь пам'яті. В хокейному мірі Росії, в общем, то таке. Утрата сильна, тому що дуже багато хороших хокеїстів. Українського воротаря Олександра В'юхіна ховали в Омську. Саме з цим містом пов'язана значна частина кар'єри екс-голкіпера збірної України. Там залишилась його сім'я. Колишній одноклубник і друг Олександра каже, що 44-річний воротар серйозно задумувався над завершенням кар'єри. Общаюсь після сезону, після кінчання, він виглядав уставшим і говорив, що, в принципі, це мій останній сезон. У Києві проводжали зовсім юних хокеїстів – 24-річного Віталія Анікеєнка і 20-річного Даниїла Собченка. Даниїла в місті проходили предсезонний збор у другій команді в молодіжній. Хороші хлопці, жалко, звісно, всі йшли к успіху. Прийшли от проводити в останній путь. І Собченко, і Анікеєнко починали на київській Крижинці. А в 12 років, як найкращі, були відібрані в спортивний інтернат «Локомотив». 12 років, значить, мама прийняла рішення таке, щоб дитина поїхав
в этот хоккейный интернат в Ярославль. Ну, конкуренция там очень большая, потому что Россия – это большая хоккейная страна. Маленькі українці не загубились у великій хоккейній країні. Данило Собченко у складі російської молодіжки став чемпіоном світу. Був за крок від найсильнішого чемпіонату планети. Він був задрафтований в цьому році в НХЛ. От їздив туди, знаю, на неділю. Але все-таки там з агентом вирішили, по-моєму, залишитися в Росії ще на один рік. Дебютна гра «Локомотива» у новому хокейному сезоні мала відбутись саме у Ярославлі. Матч перенесли до Мінська через політичний форум за участі президента Медведєва. Найбільше прильоту команди чекала мінчанка Ірина, дівчина Данила. Планували спільну сімейну вечерю. Ми його чекали за ужин сідьмого з батьками. Обіцяли все вместе поїхати ужинати. Так що зустрічі, так що... Так і не настала ця зустріча. Тим часом слідча комісія продовжує розслідувати причини аварії. Версію про теракт відкинули відразу, грішили на неякісне пальне. Але лабораторні дослідження показали, з керосином все було у нормі. Зараз розглядають людський фактор і потрапляння сторонніх предметів у двигуни. Але над самим Ярославлем літає ще одна неофіційна версія. Машини ФСБ з мігалками зайняли зльотну полосу, який головний, основний зльотну полосу. А їх відправили на більш погану. Вона коротше оказалась. І він не встиг злетіти. Компанія «Як-сервіс», який і належав «Чорний борт», за оцінкою Європейської комісії з повітряної безпеки, у 2009 році очолювала список ненадійних авіаперевізників Росії. Найгірша авіакомпанія перевозила найкращу команду російського транспортного відомства. Павло Мельник, Олександр Візгін. Факти тижня.